Вітаємо! До вашої уваги радіопрограма телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС. Боротьба за Україну». Біля мікрофону Володимир Крижановський. Вечеря з родиною за сімейним столом, теплі розмови, дитячі щоденники. Зараз це у їхньому житті переважно у пам'яті, у спогадах про недовгі відпустки. Вони сумують, їм, як і усім нам, хочеться ввечері додому, до рідних. Проте вони там, на сході країни, у незручних побутових умовах, під прицілом ворога, огорнуті щохвилинними переживаннями рідних. Ці невеличкі донбаські містечка і селища вже давно стали їхньою другою домівкою. Таких, як вони, в Україні тисячі. Сьогодні ми познайомимо вас, на жаль, лише з двома. Оборонці Гранітного Іван та Віталій – герої цієї програми. Вони бувають, копають окопи, там передбігаються, іноді техніка під'їжджає. Розповідає, вдивляючись у спостережний пристрій, Іван. Хоча так називати військовослужбовця дещо незручно. Чоловікові пішов 59-й рік. Навколо нього зброя, необхідні для ведення спостереження речі. А поруч, на дерев'яній дошці, висять прострелені мобільні телефони. Такі собі подарунки від нібито братнього народу. На початок війни чоловік вже був пенсіонером. Раніше служив у пожежній військовій частині. Нині намагається загасити полум'я війни. І боротьба з цим ворогом, сусідом, розпочалася для його родини і друзів у квітні 2014 року. Така, як в Україні, отака твориться, то хто, як не ми. Ми сиділи в мене вдома, приїхали товариші мої. Ну, кажу, хлопці, ну що будемо робити, отака твориться. Ми зібралися 11 душ і поїхали туди. Серед них було троє синів Івана. Починав з Дніпра один, потім в правому секторі. Донецька область, майже всі населені пункти я в них був. Саме більше це Авдіївка, Опетне, Пєске. Там ми добре працювали, гарно, скажімо так. У 14-му році я спалив автомат, так приходив стріляти. За півтори години цим патруням. Він пройшов сотні кілометрів цієї обпеченої війною землі, тож спогадів у пам'яті роїться чимало. Особливо про перші роки війни. Саме тоді він з побратимами потрапив до так званого сепаратистського трибуналу. Під Авдіївкою заложив фугас бронірованого краса. Ми просто бачили, що вони там бігають. Групою вийшли, заложили фугас і на смичок дьонули. Так я перший раз попав на трибунал. А ось про що геть не хочеться йому згадувати, так це про Іловайськ і Дебальцеве. Надто боляче. У 2016 році Іван уклав контракт зі Збройними силами і відтоді служить в одній з бригад. А вдома його виглядають рідні. Жінка чекає, діти чекають, внуки чекають. Хлопці теж воювали, сини. Саме ці троє синів були разом з батьком у найтяжчій миті на фронті. Всі воювали. Ну, в Добробаті. Менший зенітчик, як правда, в гарні. Сини нині вдома, а на батька чекають за рік. Ну, у мене майже рік контракту ще залишилося. Добуваю, і у мене вже ж возраст, ну, далі вже не дозволяє. Тож у нього попереду відповідальна місія – виховувати онуків-козаків. Так от, 9. Хоча і тут, у бригаді, в нього є одна важлива справа. Звісно, окрім захисту Гранітного. Мені подобається в нашій бригаді. Хлопці адекватні. Жалко тільки, що дуже багато повольнялося хлопців, тих, що починали 14, 15, 16. Ну, чисто морально хлопці позамарювалися, поуходили. Молодіж треба вчити, що ми робимо. І хлопці приходять нормальні, адекватні, все нормально.
виходить. Ось перша ротація у моїх, вони чудово себе чують. Коли прийшов на службу до бригади, у свій взвод, за те, що була борода витягнута, длинна. Хлопці жартома назвали Джин. Ну, так воно і сталося. Так пояснює нам походження свого позивного Віталій, побратим Івана. Втім, бороду довелося згодом трішки підкоротити. Влітку спекотно, каже чоловік. Служить там спочатку 2016 року. Але і зараз пам'ятає усі стежки поруч з Гнутовим, Широкіним, Павлополем та багатьма населеними пунктами Луганщини. Свій вибір на користь захисту України пояснює просто. По-перше, в мене сім'я, самі дівчата, три маленьких донечки, мати, сестра, племінниця. Вони живуть не так далеко звідси, буквально 200 кілометрів. А як ми знаємо, то роки війни показують, що 200 кілометрів для війни – це зовсім короткий шлях. Багато хлопців з мого міста, так, молодих, хтось загинуло. Я такий же молодий. Ті хлопці, що загинули, чому я не маю права захищати свою страну? Початок його бойового шляху був трагічним. Ось скоро 10 жовтня, я в 16-му року втратив товариша на позиції. Завдяки йому, його спостережливості, ми, остальні 13 чоловік, просто вижили. Він побачив групу диверсійну, яка заходила на наші позиції. Почав відкривати вогонь і спочатку вразило, був 300-й. Йому намагалися допомогти Бодя. Ну, після 120-ї міни осколка під бронежилет ззаді повністю воно залізло. Хлопця залишилась на той час двохнедільна донька, маленька. Він якраз зустрічав жінку з роддому, забрав, і коли він погиб, доньці було 2 неділі. Служба дисциплінує, зміщує акценти і робить чоловіка чоловіком. Саме так сталося зі мною, розповідає Джин. Мені в армії подобається. Скажу чесно, так, до армії я був, як то кажуть, такий бандюк. Да, в армії якось воно більш відповідальність, якась дорослість, інші думки зовсім в голові. До війни Віталій змінив чимало професій. Перед підписанням контракту займався свинарством. Любить готувати. Саме тому на Джина тимчасово покладено ще й додаткові обов'язки. Те, що вмію куховарити. Зараз хлопців трошки годую. Наш повар на відпустці. Ну, ще ніхто не вмер, ніхто не жалувався. Але, звісно, головним лишається інше. І хоча зараз ситуація більш-менш стабільна, треба бути щомиті насторожі. На днях трошки прийшлось, так сказати, поворушитися, бо ворог почав працювати артилерією тяжелими. Були постріли у нашу сторону, ну, слава Богу, що не попали. Провокація та, як мені здається, вони вичисляють, питаються знайти наше вооруження і спровоцировати на ответний вогонь для того, щоб потім зробити світлину, що Україна не дотримується режиму тиші. Тут його завжди підтримують та захищають дві речі, посміхається Джин, методично чистячи автомата. Зброя повинна бути завжди готова до бою. Зброя – це як дружина. Вона завжди поруч, завжди буде тебе підтримувати. У таких неквапливих розмовах ці чоловіки і жінки видаються такими, як усі. Часом пустотливими і жартівливими, зі своїми радощами, печалями та родинними клопотами. Але вираз їхніх очей інший, не схожий ні на що. Адже бачили ці очі багато, і страшного, і героїчного. Дякуємо вам, оборонці Гранітного, Водяного, Широкіного, Авдіївки та інших наших сіл, міст і містечок. Дякуємо, що не втомились, не зневірились у нашій перемозі. І робити все, аби вона нарешті мала конкретну дату. Бережіть себе!
Збирайся, друже, мій дорог, ідемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рік. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батька. Коли йдуть бої на сході, з народом маємо бути там. Йдуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаємо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Наша дорога, дорога на схід. Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. А тим клонімося в молитвах, що не вернулися в боїв. Борімося без перестанку з святою вірою в душі. Хай бачать прапор України на рідній звільненій землі. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Наша дорога, дорога на схід. Такий час настав і нема вороття, на захист народу ціною життя. Бо з нами є правда і з нами весь світ. Дорога на схід, дорога на схід. Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС. Боротьба за Україну». Для вас працювали Володимир Крижановський, Ольга Магазинська та Сергій Яблочний. До наступної зустрічі. Бережіть Україну та її захисників. І будьте їм вдячні. Вони тримають нам мир і наближають перемогу.